Я вас вітаю в ефірі «Знято». Це телевізійний проект про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. У День Збройних Сил України в цьому році, 6 грудня, у широкому національному прокаті стартує нова картина режисера Ахтема Сеїтаблаєва «Кіборги» про захисників Донецького аеропорту. Напередодні офіційної прем'єри творча знімальна група акторів, продюсерів та режисера відправилась у промо-тур містами України. Дніпру пощастило опинитися в переліку міст, котрі вперше побачать картину «Кіборги». Із режисером Ахтемом Сеїтаблаєвим в ексклюзивному інтерв'ю програмі «Знято» ми поговорили про те, як його медіа-популярність зараз допомагає просувати сучасне українське кіно в якості режисера, а також про перелік обов'язкових речей, без яких неможливо відзняти військову драму. Привіт, донечка. Привіт, Ксенечка. Я люблю тебе. Доброволець Антон Ясинський з позивним «Мажор» прибув у ваше розпорядження. В армії служив? Ні. Я должен. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Мам, успокойся, я... Я не могу сейчас говорить, у нас тихий час. Якщо ми тут, значить згодні розплачувати за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти в Counter-Strike грав? Ну то же саме гра така, не бойся. Все не настояще, пройдеш на тур, він прийдеш на следующий, понял? А як відчуття? Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів? Це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Щодо етимології і назви «Кіборги», ну ви 100% досліджували, звідки взагалі це визначення? Ну, за легендою, що так назвав ворог. А саме за те, що вони були переконані в тому, що нікого вже не залишилося після чергового, там, дуже тяжкого обстрілу аеропорту. І коли вони пішли в наступ, вже так, пехотою, вони зрозуміли, що це не так, що наші парни там якраз є і дають таку відсіч, після якої вони, так, влаштовуючи деякі русізми, тобто матюки, сказали там, що там кіборги, що ми не вбиваємо. І так це залишилася ця назва. Я знаю, що самі бійці, які були в терміналі, вони не дуже полюбляють цю назву, але це стало таким вже загальновідомим трендом. І тому ми вирішили, що фільм про них буде мати саме таку назву. До речі, про ці русизми, тобто матюки, які ви згадали, вони в фільмі присутні будуть? Так. Залишили обсценну лексику, тобто все як звучить, ну, так ну, і має звучати не, в кадрі. Мабуть, не в тому обсязі, як це відбувається у житті. Але так, деякі такі міцні слова є присутні. Ну це ж чоловіче кіно. Про війну не можна знати. Так, це ж чоловіче кіно, хоча там багато любові, багато кохання. Вона відчувається, мені так здається. І до тих, кого захищають, і до тих, з ким розмовляють, і до тих, з ким листуються з допомогою телефону. Але в кадрі чоловіки, так, і, звичайно, що в деяких обставинах вони підкріплюють свої емоції деякими такими міцними словами. Ви на знімальному майданчику використовували, у вас бували такі емоційні? Я, може, не дуже коректне питання, ні, але... Ні, всі, хто... Не, ні, розумієте, я взагалі як конформіст по складу своєму, тому що мені комфортно, коли мені, ну, немає потреби там кричати або когось спомагати там міцним словом. Іноді це трапляється, але це ж переважно більшості ти лаєшся на себе, тому що, ну, виявляється так, що ти десь не допрацював, ти взяв не ту людину,
яка добре робить свою справу, і ти саме кричиш зараз не на неї, а на себе. Іноді буває. Буває, трапляється таке. Але рідко. Я в цьому сенсі щаслива людина, тому що в мене мега професійна команда і мої друзі. І тому немає потреби кричати. Артем Саїдоблаєв – найбільш продуктивний український режисер. Ну, так сталося. Друга прем'єра за 17-й рік після «Чужої молитви». Я не знаю, як ви все встигаєте, враховуючи, що телевізійні проекти і вашу діяльність громадську, волонтерську і таке інше. Скажіть, будь ласка, медійна популярність, яка в останні роки до вас прийшла, вона зараз допомагає кіно? В певному сенсі так, тому що у мене там декілька десятків тисяч є людей, які там, я бачу там на своїй там сторінці у Фейсбуці, принаймні, тому що близько там 30 тисяч людей, які читають мої пости або там інформацію. І в певному сенсі так, я розумію, що там те, що я пишу, або те, що я там, іноді рекламую, або там роблю якусь там промоцію, що це там бачать, а якщо ці люди потім це допомагають в поширенні цього матеріалу, іноді там 100 тисяч чоловік, людей бачать цей матеріал. І в певному сенсі так, і я іноді цим користуюсь, тому що, наприклад, якщо казати про інформацію стосовно там фільмів, чому ні? Я цього не соромлюсь, тому що це частина моєї професії, мого життя. Тому це є складовою того, що в моїй професії. До речі, почав говорити про Фейсбук, про соцмережі. Я знаю, що запустили, назвемо це, благодійну кампанію, бо так і є. Це соціальна... хештег «Я не байдужий». Так, це соціальна акція. Ми започаткували цю акцію разом з фондом «Поверніть живим», з Євгеном Дейнегою, разом з Міністерством інформаційної політики, разом з Держкіно України. Суть цієї соціальної акції полягає в тому, що з кожного придбаного квитка 5 гривень буде йти на допомогу родинам загиблих. Таким чином ми хочемо заохочувати власне не тільки до перегляду українських фільмів і в цьому сенсі фільмів «Кіборги», але ми хочемо створити такий круговоріт добра, тому що людина, яка придбає квиток, вона не тільки допомагає розвитку українського кіно, вона допомагає конкретним людям, і таким чином вона ще раз, потрапляючи в кінозал, вона ще раз підтверджує ту тезу, що кожен з нас є частиною цілого, що кожен з нас в змозі на своєму місці робити хоча б маленький крок до того, що ми називаємо єдиною країною, або єдиною мрією, або тим, що ми називаємо волонтерством, або тим, що ми називаємо працею і над собою, і над тим, щоб ми становилися краще. І тому я закликаю всіх до цієї акції, тому що мені здається, це достойна, гідна справа допомогти тим, хто втратив своїх батьків, синів або братів. Я просто хочу наголосити, що попри те, що в нас військова драма за жанром, і так, деякі герої нашої історії гинуть у фільмі, але наш фільм насамперед життєстверджуючий. Там багато надії, багато гумору, багато світла. І тому те, що я хочу сказати глядачу, щоб вони не боялися дивитися кіно, тому що іноді мені піштовує, я не зможу подивитися це кіно, тому що там я не витримую, я там... Це кіно, повірте мені, вже я можу це стверджувати після двох показів у двох містах, Маріуполі і Запоріжжі. Всі люди, які виходять і кажуть, що це кіно про війну, після якого хочеться жити. Без цих речей, знову ж таки, тут та тепер в Україні сучасні кіно про війну неможливо знімати. Про інші речі ми вже теж поговорили, але є ще одна штука – це військові консультанти. Я знаю, що такі були. Більш того, позивний доцент, тому що він дійсно доцент Дніпровського вищого.
так, Кирил Недря, це Євген Жуков, позивний маршал, який зараз очолює патрульну поліцію України. Це і Олександр Сергійович Тріпак, командир 3-го полка спецназу Кропивницької позивної ряду. Це і Андрій Шараскін, позивний Багема, який був командиром роти «Дуб правий сектор», був певний час спікером правого сектору. І кожного дня хтось з них був присутній на нашому знімальному майданчику, і кожного дня допомагав, починаючи там з яких побутових деталей, закінчуючи бойовими діями. І це була надзвичайна мотивація для кожного із членів знімальної групи, особливо для акторів, тому що вони розуміли добре, що вони грають саме цих людей. Ну, а взагалі треба сказати, що за кожним з наших п'ятерих головних героїв стоять декілька реальних персонажів. Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт? Здесь находятся мужчины, которые этот аэропорт не сдадут, пока жив. Ваша задача верить в нас, молиться и ждать. Потому что скоро все мы вернемся, новую страну строить. Аэропорт наш, котики. Слава Украине! Попрацюем. Ну и конкретно, звідки вас сюди занесло, Петро Иванович? Владимирская область. Золоте кольцо. Ну и схера ж ты сюди приперся, Петр Иванович. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Знайдіть, будь ласка, можливість подивитися разом із родиною, близькими людьми найочікуваніший реліз українського кіно кінця 2017 року «Кіборги» з 7 грудня у всіх кінозалах України. Наразі це все. Дякуємо, що були з нами. Нагадаю, що програму «Знято» ви можете дивитися незмінно тричі на тиждень у вечірньому ефірі 51-го телеканалу щочетверга, щоп'ятниці та щосуботи. Слідкуйте за ефірною сіткою і не забувайте, будь ласка, підтримувати вітчизняного кіновиробника. Вихідними зводіть своїх рідних та коханих людей у кіно. Бажано, щоб воно було українським. Давайте всі разом підтримувати своє сьогодні, аби не довелося підтримувати чуже завтра. На сам кінець, як завжди, не зважаючи ні на що і попри все, бажаємо всім нам мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Нехай нам всім обов'язково пощастить. Побачимось рівно за тиждень. Теплої зими. Пока.